Доброго раночку, друзі! 4 листопада на календарі. І сьогодні свій ранок ви розпочинаєте разом із командою 12-го каналу. Ранок лайф у ефірі. Сьогодні максимально легкого та продуктивного дня вам зичу я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. Друзі, як я вже сказала, сьогодні 4 листопада, і сьогодні насправді класний день, тому що є дуже багато приводів для усмішки та для гарного настрою. Найперше, сьогодні день, коли чоловік віки готують обід. Здається, що може бути прекрасніше? Може бути прекрасніше, коли вони готують сніданок, обід і вечерю. Це я насправді жартую, але дійсно нам надзвичайно приємно, коли чоловік щось там на кухні, тому що зазвичай, як би там не було, щоб там хто не говорив, а здебільшого готує сніданки, обіди і вечері жінка. Виключення, от, наприклад, сьогоднішній день можете офіційно своєму коханому заявити, що сьогодні він може себе почувати господарем на кухні. До речі, з приводу кухні, з приводу приготування їжі існує дуже багато суперечок з приводу того, хто ж готує смачніше, чоловіки чи жінки. Так от, навіть науково доведено, що якщо говорити про професійний рівень, то однозначно чоловіки. І цьому є ряд причин. Найперша причина у тому, що у них краще розвинені смакові рецептори. Відповідно, вони ідеально можуть підбирати різноманітні приправи, поєднувати на перший погляд непоєднувані овочі та фрукти, і в результаті виходить надзвичайно смачно. Окрім того, ми, жінки, сприймаємо приготування їжі як якусь річ максимально буденну, ставимося до того більш халатно, а от чоловіки більш відповідально і, я б навіть сказала, творчо та художньо. Так, тому вони приділяють цьому більше часу, обов'язково пробують, куштують, як це все виходить. Ми ж зазвичай як робимо? Зізнаюся, я також належу до цієї категорії людей. Отак от на око посолила, поперчила, вийшло наче нічого, можна їсти. Щоправда, не буду говорити, що так усі. Звичайно ж, є жінки, які також отримують задоволення від приготування їжі, і у них даються максимально круті і естетично красиві страви, тому що теж є дослідження, які говорять про те, що їжа автоматично стає нам смачнішою, коли вона виглядає красиво. Крім того, сьогодні день здорового глузду. Насправді, зараз це така велика рідкість, тому що дуже багато людей здатні на якісь необдумані вчинки. Робимо, а тоді думаємо. А от говорить, що потрібно робити навпаки. Знаємо, але не завжди слідуємо цьому правилу. Щоправда, мені здається, що інколи, от принаймні з приводу цього дня, день здорового глузду, інколи можна таки грішити і щось робити, не обдумавши, тому що буває й таке, що це може приносити нам радість та задоволення. Крім того, своє сьогодні професійне свято відзначають усі залізничники України. Ініціатором цієї дати в українських календарях стала Львівська залізниця. 4 листопада 1861 року на залізничний міський вокзал прибув перший пасажирський потяг, що носив назву «Ярослава». За сучасними мірками це був справжній потяг міжнародного сполучення, тому що він курсував між Відним і Львовом, перетинаючи Краків і Перемишль. Як я вже сказала, багато приємних дат є в сьогоднішній день, а це означає, що приводів усміхнутися, приводів подарувати гарний настрій, надихнутися гарним настроєм від когось значно більше. Я переконана, що в гарного настрою трішки нам сьогодні додасть і розмова із нашою ранковою гостею. Вона викладачка вокалу Юлія Андрієва. Окрім того, вона сьогодні до студії ранком прийде не з порожніми руками, вона дарує ось такий сертифікат, друзі. Сертифікат на 8 уроків вокалу. Максимально прості умови, як завжди. Я думаю, ви вже вивчили їх на пам'ять. Вам просто потрібно зайти на сторінку інстаграму 12-го каналу, знайти відповідний допис, виконати усі умови. Вони максимально, знову ж таки, прості. Потрібно позначити друга, подругу, яка хоче співати, яка, можливо, вміє співати, хоче тільки покращити свої вокальні здібності, бути підписаним на сторінку Юлі і на сторінку 12-го каналу. І усе, за кілька днів чекайте результату. Я щиро зичу, аби перемога усміхнулася саме вам. Розмова із Юлією уже за мить.
Я завжди хотіла вміти красиво співати, але не вміла. Щоправда, і уроки вокалу ніколи не брала. Та як переконана наша сьогоднішня гостя, викладачка вокалу Юлія Андрієва, без зусиль не досягнути успіху, навіть якщо ти дуже талановитий. Давайте детальніше знайомитися з Юлією. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. От, власне, з чого розпочалася ваша історія у музиці? Як давно ви викладаєте, як давно ви співаєте? Ну, взагалі, історія в музиці розпочалася дуже давно, оскільки мій тато, він грав на бандурі, також мої дві тітки теж закінчили музичну школу по класу бандури, і вони, відповідно, навчалися по музиці в нашому училищі культури і мистецтв теперішньому. Ось, і в принципі я знала, що музика – це наше таке якесь родинне, і тому мені дуже хотілося навчитися грати на будь-якому музичному інструменті. І коли я прийшла в музичну школу, мене там побачила моя сусідка, яка викладала фортепіано, і вона швиденько мене забрала до себе. І так, я спочатку навчалася в музичній школі по класу фортепіано, потім паралельно почала займатися вокалом, але вокал був згодом. Я почала займатися в 14 років, між іншим, не з самого дитинства. Звичайно, були якісь групові заняття, такі як хор, наприклад, ансамблі різні, так, я співала. Але, власне, сольним співом почала займатися з 14 років. Ну і далі, після закінчення школи, вирішила, що все-таки поєднаю своє життя з музикою. І це був Інститут мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. От, ну і потім вже після завершення університету вирішила, що буду акцент робити не на сольній, скажімо так, кар'єрі, не буду активно сама виступати, а все-таки мені захотілося спрацювати з дітками. Ну, якось викладацькою діяльністю так, займатися. Угу. Напевно, все-таки викладацька діяльність передбачає вміння комунікувати із величезною кількістю людей, до кожного потрібно знайти підхід. Ви зараз працюєте як із дітками, так і з дорослими. Чи можете сказати, що з дітками, наприклад, працювати простіше, тому що ще чистий лист паперу, що хочеш, те і пишеш, а от з дорослими складніше? Ну, в принципі, не можу так сказати, адже це залежить взагалі від людини, від дитини чи дорослого, тому що в кожного з нас є якісь свої безпосередньо якісь дані, з якими ти починаєш працювати. Хтось, наприклад, може краще тебе зрозуміти. Так само от буває, що дитина може краще зрозуміти, чим дорослий, і повторити. Або навпаки. Тобто це все дуже індивідуально. Власне, як і голос. У когось він є, у когось його немає. Так само дуже важливо мати хороший слух. Так? Угу. Я це як не експерт говорю, як просто звичайний слухач. Якщо є голос, але немає слуху. Або ж навпаки, якщо є слух, але немає голосу. Чи можна і чи варто з цим працювати, якщо є бажання? Ну, дивіться, тут така ситуація. Голос і слух – це дві взаємопов'язані речі, які не можуть існувати одне без одного. Якщо ми розмовляємо, відповідно, ми чуємо. Тому що ми, будучи маленькими, звичайно, ми спочатку чуємо, потім вчимося говорити, відтворюємо. Що стосується музичного слуху, звичайно, є діти і дорослі, які мають хороший музичний слух, вони можуть відтворити там відразу там якийсь фрагмент мелодії там, чи з легкістю пісню вивчити. Але є й такі, що не мають такої можливості, вони от буквально там трішечки можуть це зробити або зовсім не можуть. Але є таке, таке бачення, що слух можна розвинути за допомогою занять. Звичайно, дитина, яка вже трішки може щось повторити і чує, тобто є якийсь початковий такий якийсь рівень, їй легше розвивати це. Але якщо немає, ну я вважаю, що можна розвинути, просто залежить все від того, скільки ви готові вкласти зусиль
зусиль, часу, і не завжди все може виходити з першого разу, але, в принципі, це можливо. І найкраще слух розвиває сольфеджіо. І, незважаючи на те, що займаємося ми естрадним вокалом, зараз дуже багато класної музики, і української, і сучасної, також за кордоною діти хочуть співати все найсучасніше, таке от найстильніше, там, оці тренди тік-току, решта, але для того, щоб співати, потрібно розвивати слух за допомогою сольфеджіо, і чим ми займаємося безпосередньо на уроках. Тобто використовуємо і якісь сучасні розпівки, сучасні пісні ми співаємо, але сольфеджіо я теж не втрачаю цей момент. Сольфеджіо, поясніть для тих, хто вперше, наприклад, почув це слово. Що це передбачає? Ми сольфеджуємо, тобто ми співаємо, називаючи нотки. Тобто дитина для того, щоб сольфеджувати, вона повинна знати якісь елементарні теоретичні аспекти, тобто як, де ці нотки розміщені, в якому вони ключі знаходяться, тобто як їх інтонувати. Якщо, наприклад, дитина сольфеджує, тобто співає з називанням нот, це дуже добре розвиває інтонацію. Вона База – це все-таки те, що ще нам у школі вчили, там до ре, мі, фа, соль, сі, до. Ну, звичайно, база, нічого не змінилося. Так, це воно. Це воно. Ну і, звичайно, ще який момент я використовую, ну, наприклад, уроки вокалу, але ми все-таки стараємося грати на інструменті. Тобто в мене, наприклад, є робоча там клавіша, і ми буквально якісь елементарні мелодії, я прошу дитину, щоб вона сідала за інструмент. Ну, відповідно, вона вже знає, де ті нотки розміщуються, де вони знаходяться на нотному стані. Тобто розмір, вона знає, що це означає, що таке тривалість цих ноток, як їх об'єднати, тобто як це все докупи зібрати. От. І таким чином ми робимо так, дитина сідає за інструмент, вона і грає, і повторює голосом одночасно. Мені здається, що такий метод є дуже корисним, тому що дитина аналізує, що, ну, куди її голос іде, там вгору чи вниз, які там ходи. Це а перше. Для цього обов'язково потрібно володіти технікою гри? Ну, я не вузький спеціаліст, я не викладач фортепіано. Я вважаю, що, в принципі, кожен має займатися, ну, тобто, музикант – загальне поняття, так як от лікар, наприклад, так? Є лікар – загальне поняття, є, наприклад, вузькі спеціалісти. І тут, от, ну, це моє особисте таке бачення, що тут так само є вузькі спеціалізації і, наприклад, постановка руки, от коли дитина навчається грати, це теж дуже важливо, дуже багато тонкощів. Так само, наприклад, постановка голосу, це зовсім інше. Тобто це все музика, але інші підходи, інші методики. От, тому я буквально даю ну, такі от основи постановки, ази для того, щоб дитина могла орієнтуватися. Але, в принципі, коли в мене питають, чи я, наприклад, викладаю фортепіано, чи я можу навчити, в принципі, я навчалася грі фортепіано, я можу навчити, але все-таки я вважаю, що краще, коли займаються вузькі спеціалісти цим, які знають, можливо, більше якихось різних тонкощів, і я, наприклад, можу навчити співати, тому що я вчилася, як навчити співати, тобто це різні, наприклад, методики, різні отакі педагогічні моменти, а відповідно, щоб навчити грати на фортепіано, я не вчила, як навчити. Тобто я можу просто от передати дуже, свій дуже багато досвід. Різних таких тонкощів. Ну, так, ну це моє таке бачення, але на уроках все-таки от елементарні якісь мелодії, кажу, що от ми і граємо, і повторюємо голосом одночасно, ну і, звичайно, просто сольфеджуємо, тому що, знову ж таки, буває так, що приходить дитина, яка може, ну там чи дорослий, може відразу повторити мелодію, дуже легко вчить ну, мелодію пісні, от все схвачує швидко. А от дітки, які, власне, мають, наприклад, не дуже там широкий діапазон, хоча це теж, знову ж таки, більш так як фізіологічна особливість, тобто діти певного віку мають певні діапазони. Тобто це не те, що, скажімо так, не може бути там ширший діапазон чи вужчий, але є от, ну, якісь певні такі моменти, коли діти певного віку мають, там, наприклад, там, 4 нотки спочатку, от, ну, от інтонують 4, а далі от трошки складно. Потім от вони ростуть, збільшується, звичайно, наша гортань. Говориться про те, що можна, в принципі, працювати з будь-яким голосом. Так, так. Ну, от я, вибачте, що я так довго, але от все-таки це те, чим живу, і хочеться от
вникнути в це. І от, дітки, які, наприклад, як ви кажете, чи всі можуть співати, якщо немає слуху, там можна співати за допомогою саме у цих вправ, сольфеджіо, там, грання і повторювання голосом. Тобто у ці моменти вони розвивають. У нас є кілька фотографій із ваших занять. Я думаю, зараз ми матимемо можливість їх подивитися. Розкажіть нам детальніше, як, власне, відбуваються ці заняття? З чого все це розпочинається? Я так розумію, що спочатку йде якась розпівка, ну, от пригадуючи свої уроки з музики, тому що в музичній школі я не навчалася. Ну, дивіться, спочатку ми починаємо не з розпівок, а починаємо з вправ на дихання, тому що дихання – це основа співу. Особливо правильний видих – це, ну, є нашою опорою. Тобто ми маємо контролювати цей видих, ну, тому що потік повітря, він безпосередньо бере участь у звукоутворенні. Тобто ми, коли в звичайному житті розмовляємо, нам вистачає того повітря, тобто, ну, як ми от в звичайному режимі собі дихаємо, вистачає нам. Але якщо, наприклад, ми хочемо гарно співати, звучати, починаємо ми з опори. Ми робимо вправи на дихання для того, щоб наш видих був контрольований, для того, щоб співати якісь довгі фрази, для того, щоб робити якусь певну динаміку. Тобто, наприклад, динаміка – це ми можемо там поступово посилити звук. Тобто, без правильного дихання у цих от технічних моментів, ну і, в принципі, сам спів буде неякісний. Ми зможемо бездиханно заспівати до певного етапу якогось, а потім ми не зможемо розвинути цей звук далі. От, тому, дивіться, дихання – це опора. Далі наступний крок – це робота голосових зв'язок наших. І наступний крок – це резонанс. Тобто оці три аспекти, вони найголовніші в звукоутворенні. І, звичайно, ми спочатку починаємо працювати над диханням. От, далі ми після вправ на дихання займаємося розспівуванням. Ми знаємо, що спортсмени перед тренуванням, вони завжди теж роблять розминку. Вони не починають зразу робити, ну, наприклад, футболісти не починають там футбол грати відразу. Так само ми, наші голосові зв'язочки, ми маємо їх розігріти дуже обережно, ми маємо до них ставитися от дуже обережно, тому що це тендітний орган і, скажімо, ми маємо для того, щоб класно звучати, ми маємо поважати свій голос, свої зв'язки і дуже обережно, поступово, якби розігрівати їх, починаючи від найпростіших, елементарних вправ, я згодом покажу яких, і, ну, відповідно, по мірі складності, якби розвивати гнучкість голосу, ну і таке інше. Приходьте, я вам це розкажу. Обов'язково. А чи у вас є якісь такі методики або вправи, за допомогою яких ви можете зрозуміти, чи буде толк, чи не буде толку? Ну, в принципі, я яким чином взагалі прослуховую діток? Я прошу їх, як і заспівати, наприклад, просто фрагмент якоїсь пісеньки там улюбленої, це один момент, але інший момент – це біля інструменту, знову ж таки, ми повторюємо певні звуки, якісь невеличкі мелодії. Якщо дитина може це повторити, наприклад, або навіть якщо вона буквально там, от, я не знаю, одна-дві нотки може повторити, і я думаю, що треба брати таку дитину і розвивати. Звичайно, кажу, діти, які вже мають більше там, наприклад, більший діапазон, чи більше, більше якось вони точно інтонують, швидше результат буде. Але ті дітки, які приходять, ну, чи дорослі, наприклад, і в них малесенький цей діапазон, або там одна ноточка, все рівно я беру, ми пробуємо, працюємо. Інколи буває так, що діти оці от працелюбні такі, які хочуть співати, і вони прийшли от буквально там одна-дві нотки, але потім з часом вони розвиваються. І насправді це дуже-дуже приємно, коли ти бачиш такий якийсь особистісний ріст в цьому плані. Але буває так, що, наприклад, люди, які там збоку слухають і думають, ай, Боже, щось вона там співає не так, або, наприклад, що якось не дуже. Але насправді спів – це не лише, наприклад, для того, щоб виступати там гарно десь на сцені. Може бути інша мета
от сам процес і просто загальний якийсь розвиток. І якщо це подобається, то чому б і ні? Я думаю, що ми зараз послухаємо, як звучите ви, а після повернемося і спробуємо щось зробити, щоб зазвучала я. Може бути такий варіант? Так. Я думаю, що так. Давайте подивимося відео, як звучить Юлія Андрієва. Я так розумію, що для того, аби звучати так, як звучите ви, потрібно багато працювати і не один рік. Але уявімо собі зараз, що тут у нас перше заняття і з чого б воно розпочалося. Ну, давайте ми з вами почнемо все-таки з дихання, як я вже раніше говорила. Дивіться, давайте ми сядемо рівненько, з рівними спинами. І дивіться, ми будемо вдихати носиком. Вдихати повітря в живіт. Тобто ми не піднімаємо плечі. Плечі ми тримаємо опущеними. Ну, це дуже важливо. Для того, щоб не брати повітря грудною кліткою. Ну, не поверхнево дихати, нам потрібно вдихнути сюди. Ми можемо для контролю покласти ручки на нижню частину ребер. І спробувати вдихнути так, щоб живіт трішки вперед. Тут дуже важливо, щоб пояс у штанах вам нічого ніде не жав. Дивіться, і зараз по руці давайте ми з вами вдихнемо, плечі опущені. Дивіться, як це відбувається. Плечі опущені, добре. Давайте ще подихаємо так. Супер. Бачите, фактично дихати відразу. Так, далі наступний етап. Ми вдихаємо повітря, ми його не випускаємо. Ми говорили про те, що дуже важливий видих контрольований. Тобто ми маємо рівномірно розподілити повітря. Дивіться, ми вдихаємо в животик знову ж таки. Далі ми трішки якби напружили живіт, зафіксували, тобто зробили таку затримку. А далі давайте на звук випустимо повітря отаким чином. Дивіться. Дивіться, і оця така от тонесенька цівочка в нас має вийти з повітря. Як кулька, яка здуває. Звичайно, так. Між іншим, дуже часто от на уроках я саме діткам пояснюю, що потрібно набрати повітря так. Уявіть, що ми повітряна кулька, яка наповнена повітрям, але в кульці була малесенька дірочка, і повітря рівномірно має виходити. Давайте ми ще разочок зробимо з вами. Плечі опущені, животик вперед. Увага, по руці. Зафіксували і... Добре. От такі от справи на дихання. Але справа в тому, що насправді ми маємо контролювати оцей видих. Він має бути дуже, скажімо так, плавним, щоб це не було так швидко. Або, наприклад, з такими ривками. Тобто ми таким чином тренуємо наше дихання, тренуємо роботу нашої діафрагми, тому що ми не можемо вплинути на роботу діафрагми, тому що це фізіологічно, автоматично все відбувається, але ми за допомогою м'язів живота можемо трішки, от, наприклад, ми вдихаємо, діафрагма наша розширилася, і далі ми просто за допомогою м'язів живота не даємо їй так швидко повернутися в попереднє положення. Знаєте, я пригадала просто ситуацію із життя, коли от дійсно ти співаєш, ну, принаймні, намагаєшся співати, і у тебе не вистачає повітря, і тоді твій голос звучить максимально низько, ти пищиш. Це щось... Коли низько, тоді... Ну, або навпаки, дуже високо, і ти пищиш, так? От, це пов'язано з тим, що ти не вмієш контролювати дихання. Так? Ну, так, дихання, кажу, це наша основа. Далі вже йдуть от різні там технічні моменти, все. Ну, там, наприклад, ми гнучкість голосу за допомогою різних вправ розвиваємо. Але дихання – це основа, тобто контрольований видих. Тому що якщо ми співаємо бездиханно, то ми, ну,
По-перше, нам дуже складно буде, ми будемо задихатися, і це дуже сильно видно, якщо так. Ми будемо задихатися, ми не зможемо до кінця, скажімо, свої емоції передати за допомогою співу, тому що буде це дуже дивно виглядати. Ви знаєте, коли ми хвилюємося, ми теж автоматично починаємо якось дихати неправильно, швидше. І неодноразово мала можливість спостерігати, коли виступає артист, музикант, непрофесійний, так? І відчувається, що він хвилюється в цей момент. Тому дуже важливо, коли вже доходить справа до сцени, вміти контролювати, я так розумію, свої емоції, боротися із страхом. Чи доводилося вам своїх учнів якось правильно налаштовувати на виступ на сцені? Ну, звичайно, це є дуже важливим, налаштувати правильно дитину чи дорослого на виступ, оскільки насправді є хвилювання, причому воно може бути так, як і в дітей, які виступають вперше, які виступають вже далеко не вперше. І навіть в мене, я вам скажу чесно, відверто, є хвилювання, але потрібно якось вміти збиратися, концентруватися. І, власне, за допомогою дихання ми теж можемо себе якби заспокоїти. Заспокоїти ми можемо робити, наприклад, там глибокий вдих, видих, правильно, знову ж таки, дихаючи животиком. Не поверхневе дихання, таке глибоке. Між іншим, якщо, наприклад, ми подивимося, як займаються йогою люди, так? Вони медитують, і дихання є дуже важливою складовою, ну, основою, в принципі, йоги також. І для того, щоб досягнути цього такого стану спокою, контролю над всім, що відбувається, над своїм тілом, потрібно, насправді, просто декілька глибоких вдихів і видихів налаштуватися. І важливо, звичайно, психологічний аспект. Ми готуємося до виступу. Тобто ми ж не виступаємо так от, прийшли, там побачили пісню і пішли на сцену відразу. Потрібно готуватися, потрібно розуміти, наприклад, що ти займаєшся для того, щоб... Ну, хтось займається для того, щоб просто в класі, наприклад, поспівати, але хтось для того, щоб, наприклад, виступити на концерті чи взяти участь у якомусь конкурсі. Звичайно, потрібно готувати. Бути готовим до свого виступу на всі 200%, тому що хвилювання все-таки воно трішки може забирати, хоча деяких людей буває навпаки. Вони на сцені дуже так концентруються і роблять краще, ніж на уроці. Викладаєте ви вже близько 6 років, за цей час мали можливість спостерігати різних діток, і, напевно, є ті дітки, ті люди, не будемо обмежуватися лише дітками, якими ви пишаєтеся найбільше. Ви знаєте, я пишаюся всіма своїми учнями, тому що я бачу особистісний результат кожного, і в мене немає такого, що я кимось більше пишаюся, кимось менше. Звичайно, є діти, наприклад, які там вправніше, там високі нотки, які співають, там, наприклад, чи діти, в яких є, наприклад, дуже класні низи, наприклад, хтось більш так емоційною стороною бере. Тобто кожен з них індивідуальність, в кожного свій унікальний тембр, і насправді пишаюся кожним із своїх учнів. До речі, ви заговорили за емоційну сторону. Наскільки важливо артисту розуміти, про що він співає? І передати правильно ту емоцію, яку закладено у пісні? Взагалі це найважливіше, тому що пісня – це не просто набір якихось технічних навичок, як на мене, і пісня взагалі несе таке глибоке досить значення. Це прояв емоцій через спів. І це найважливіше. І тому, якщо ми, наприклад, виконуємо якусь пісню і не вникаємо абсолютно, про що там йдеться, то це реально виходить якийсь набір технічних навичок. Але не пісня. А пісня все-таки це більш глибоке, таке змістовне. І для того, щоб виражати свої емоції, ми застосовуємо різні там засоби музичної виразності, різні прийоми вокальні. Тобто основа – це все-таки розуміння, про що ти співаєш. І дуже важливо жити в пісні. Тобто у ці 3 хвилини, там, чи 4 хвилини, там, які триває пісня, ти повинен максимально якось передати глядачеві, передати слухачеві, про що ти співаєш. Тому що
Звичайно, зараз дуже багато є музики такої якоїсь ритмічної, там якийсь текст для не дуже. Для танців, да, для танців. Але от пісня, власне, пісня, це все-таки емоційне. Друзі, якщо ви хочете звучати красиво, емоційно, технічно, то welcome на заняття до Юлії, тому що вона ще дарує сертифікат на 8 уроків вокалу. Умови вже традиційні для нашого ранкового шоу. Вам потрібно зайти на нашу сторінку в інстаграмі 12-й канал, знайти відповідний допис, позначити під цим дописом друга, бути підписаним на сторінку Юлії. І все, чекайте за кілька днів результату розіграшу. Можливо, пощастить саме вам. Я особисто вже задумалася над тим, а не чи почати мені займатися вокалом. Так, для душі, тому що швидше за все сцена мені не світить. Хоча, можливо, я просто себе трішки недооцінюю. Дякую, Юля, вам за розмову. Нехай у вас все вдається. І я так розумію, що як для викладача вокалу для вас дуже важливо, аби хороших успіхів, хороших результатів досягали ваші учні. От, власне, цього вам і зичу. Ну, а наш ранок, друзі, на цьому не завершується. Повернуся до вас вже за кілька хвилин. У першому фільмі історія про те, де понад 7 тисяч років існує інопланетна раса, створена небожителями. Вони безсмертні, і саме їм належить захистити людство від своїх агресивних співбратів, які також володіють надприродною силою. Фантастичний бойовик «Вічні» – це новий фільм, створений на основі коміксів Marvel. Стрічка має стати 25-ю за рахунком у кіно Всесвіті Marvel. Фільм увійде до четвертої фази франшизи. Дебют персонажів на сторінках коміксів відбувся у 1976 році. Їх поява пояснюється як альтернативна гілка еволюції, а люди є примітивним варіантом цієї раси. Далі фільм із Німеччини. В просторій квартирі у середмісті Берліну живе успішний актор Даніель. Сьогодні він має летіти до Лондона на важливий кастинг для супергеройського фільму, але ще має час на тренування та спілкування з дітьми. Агент переплутав час вильоту, тож в очікуванні водія Даніель заходить до бару неподалік. Він часто тут буває, хоча досі не знає, як звати власницю, яка постійно стоїть за барною стійкою. Відвідувач бару Бруно просить в актора автограф. Це могло б бути коротке спілкування, яке нічим не запам'яталося. Але Бруно починає говорити, що вже роками стежить за актором. Він знає те, про що і сам Даніель волів би забути. Далі про Маріуполь. Довоєнне життя у невеликому українському місті на березі Азовського моря. 17-річна Фрося і Льончик перебувають у вирі першого пристрасного кохання і мріють одружитися. Але Фрося – українка, а Льончик – єврей. Дуже важко батькові дівчини поступитися своїми переконаннями та пустити в сім'ю іновірця. Картину знято за оповіданням письменника та драматурга Євгена Митька. «Тепер я турок, не козак». Твір є автобіографічним. Євген Миколайович народився в Маріуполі у 30-ті роки та пройшов окупацію. Наприкінці 90-х він написав сценарій фільму та висловив бажання, щоб режисером картини виступив тільки Віллен Новак, класик українського кінематографа. Таким був ранок четверга, 4 листопада. Дякуємо, що традиційно прокидаєтеся разом із командою 12-го каналу, зокрема, із ранковим шоу «Ранок Лайв». Сьогодні для вас працювала Віта Кломовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Процвіті». «Процвіті» – усе для кожного. Гарного вам дня та красивого звучання. До зустрічі!